Департамент благоустрою та інфраструктури міської ради Дніпра через систему Прозоро обрав підрядника, який буде чистити озеро у парку імені Глоби. Це приватна фірма Пентагон Юа, заснована у квітні 2018 року. Вже за місяць перемогла у закупівлі для того ж таки департаменту благоустрою та інфраструктури міськради Дніпра. Загалом Пентагон ЮА переміг у 40 тендерах. Усі замовлення від Дніпровської міської ради. Відомо, що фірма фігурує у п'яти кримінальних провадженнях. Чисте озеро в парку міському бюджету обійдеться у майже 6 мільйонів гривень. А участь у тендері згідно із сайтом Прозоро взяли два підприємства: КП Гідроспоруди Дніпровської міської ради та Пентагон ЮА. Переможці запропонували вартість робіт на 9 тисяч гривень нижчу.